В одному із супермаркетів Луцька охоронець захворів на коронавірус. Як стало відомо, у чоловіка стан здоров'я погіршився ще 1 липня. Температура піднялася вище 37 градусів. Тож він зі скаргами на біль у горлі та кашель звернувся за допомогою до сімейного лікаря. Медики провели дослідження на наявність у його крові COVID-19. Варто зауважити, ще 12 липня чоловік вийшов на роботу, а згодом у нього підтвердився діагноз коронавірус. Тому коло осіб, які могли б з ним контактувати, може бути великим. Супермаркет продовжує працювати в звичному режимі. Адміністрація магазину ситуацію не коментує, також не допомагає спеціальній комісії, яка займається розслідуванням цього інциденту, щоб визначити коло контактів хворого. Тому, якщо до 18 липня усіх заходів безпеки не буде вжито, медики звернуться до правоохоронних органів. Нам прийшло екстрене повідомлення від приватної лабораторії про те, що даний працівник або даний волинянин робив там дослідження і, відповідно, було встановлено методом полімеразної ланцюгової реакції позитивний результат на COVID-19. До слова, сьогодні карантин запровадили у Луцькій стоматполіклініці у зв'язку із інфікуванням COVID-19 одного із медиків. Тож до 20 липня поліклініка не працюватиме, доки у закладі не проведуть повну дезінфекцію.